І так, друзі, всім привіт! Зборка мотоблока моїх підписчиків Олі та Петі. В них теж є YouTube канал, заходьте переглядайте. І повністю переборка мотора. Заміна поршньової, заміна колінвала, топливного бака, радіатора. Ну, повністю все. Остався тільки шестерня розпредвала і шестерня кікстартера. І топливний насос, і форсунка. А те все під заміну. Ну, кришки, звісно, теж остались. Так, дивимося, який блок. І зараз я буду помаленьку уривочками показувати, бо знімати і робити трошки важкувато. Це таке, що треба все не забути ніде зажати, щоб все було зажато, все було цей. Зараз вкидаю колінвала, вкидаю поршня і покажу, закрутю кришки, легенько пофарбуємо його. Тут я вже обезжирив його, як дивимося, аж до метала повишкрабував, повимивав. І покажу, дивимося далі. І так, дивимося, моторчика я зібрав, легенько пофарбував. Поставив вже головку, пофарбував головку, бо вона була тільки ґрунтована. Не ставив ще ні глушника, ні воздушного фільтра. Ось так колінвал ще замотаний. Новий колінвал, плита під радіатор стоїть. Так, і жду, поки висохне краска. І завтра вже дозніму повністю зібраний мотоблок. Дивимося. І так, доробив повністю, подокрасював кришку, виставив зазор, бо протерло тут старого бака. Повиставляв зазори, поставив скрізь болтики, покрасив воздушного фільтра, вихлопну нову поставив, бо та згоріла. Ось такий зробив. Зробив новий мотор. Зробив новий мотор. Що таке 5, то не 11 тисяч. Так. Дивимося тут. Маховик теж покрашений, тільки ручі під ремні, а не красиво. Так. Ну і дивимося, як він запуститься і як буде м'ягенько робити. Так, дивимося. Там он дивимося, ще один вдалі стоїть. Як дивимося, світло працює. Я ще тягу просто не поставив, бо буду ще коробку розбирати. Дивитися почіпники і все. Ось так він робить м'ягенько такенько. Отак. Оце хороша його робота. Так, отакий получився мотоблок. Так, зараз я ще зніму роги, подивлюся до почіпника на перевічному валу в КПП і все, віддаю так. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Мій номер телефону в описі під відео. Що кого інтересує, набираємо, питаємо. Все, всім пока-пока.